30 січня вперше за 20-літню історію існування Збройних сил України своє професійне свято відзначили спеціалісти військово-соціального управління Збройних сил України. Враховуючи важливу роль органів соціально-психологічної та виховної роботи в підвищенні боєздатності Збройних сил, підтриманні військової дисципліни, військово-соціальної діяльності та з метою виховання патріотизму, здійснені військово-патріотичного виховання особового складу, міністром оборони України Михайлом Єжелем був підписаний наказ від 3 червня 2011 року про встановлення Дня спеціаліста військово-соціального управління Збройних сил України, який щорічно відзначатиметься 30 січня. Професійне свято спеціалістів військово-соціального управління Збройних сил України щороку відзначатиметься 30 січня. Цього ж разу воно співпало з незвичним для Севастополя похолоданням. Однак, незважаючи на лютий холод, в залі зібралися офіцери, ветерани та службовці Збройних сил, які присвятили своє життя виховній та соціально-психологічній роботі з особовим складом. Від імені командування та військової ради флоту до присутніх у залі звернувся тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу командування військово-морських сил України контр-адмірал Сергій Гайдук. За 20-річну історію Збройних сил України це свято відмічається вперше. Тому на нас всіх покладається дуже серйозна і велика відповідальність. Називається так: як почнеш, як запряжеш, так і поїдеш далі. Тобто це, на жаль, з одної сторони, скажімо так, запізнення оцінки ролі місця представників виховних структур, а з другої сторони, мені дуже приємно, що наступила, скажімо так, соціальна справедливість, і все-таки наказом міністра оборони України від 3 червня 2011 року визначено святкування даного свята. У своєму виступі він згадав і про ветеранів військово-морських сил України, які своєю сумлінною ратною працею протягом 20 років впроваджували в життя та покращували зміст та напрямки виховної роботи з особовим складом. В даному залі знаходяться ветерани виховних структур, тобто ті люди, які, починаючи з 92-го року, закладували ті камінці, ті кирпічики соціально-психологічної виховної роботи військово-морських силах України, які формували напрямки діяльності, які формували колектив, в тому числі виховували молодих офіцерів, які вже зараз, скажімо так, українського виробництва і досягли військових звань капітан другого рангу. Це дуже приємно. Я хотів би щиро подякувати і сказати слова вдячності ветеранам за те, що вони зробили, за те, що вони продовжують робити в питаннях виховання молодого покоління офіцерів-вихователів. Командування сподівається на вашу мудрість, на ваш розум, на вашу практику, сподівається на ваш патріотизм, в тому числі в тих непростих умовах, які ми зараз знаходимося, на вашу витримку. Це саме головне. І хочеться від імені військової ради ще раз побажати всім вам, вашим сім'ям здоров'я, наснаги, витримки, всього самого найкращого, доброго. І ви повинні знати, що ми в вас віримо. За зразкове виконання службових обов'язків, військовий патріотизм, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята кращих спеціалістів відділу виховної та соціально-психологічної роботи Військово-морських сил України було відзначено відомчими нагородами, грамотами та подяками. Не забули і про заступників з виховної роботи командирів кораблів, на яких лежить відповідальність не тільки за виховання та соціально-психологічну роботу з особовим складом, а й за моральний дух екіпажу, вміння гідно нести державний прапор України через моря та океани інших держав світу. У залі присутні і ветерани Військово-морських сил України, які брали безпосередню участь у започаткуванні та створенні українського військового флоту. Ті люди, які починали процес відродження нашого українського флоту, саме на цій території багато було заходів в цьому залі, вони підтвердять, що який вагомий внесок зробили саме офіцери-вихователі, які за покликом серця, які не за посадами, званнями, квартирами і іншими нагородами стали в один стрій щодо відродження тоді дуже непростих умов наших військово-морських сил України.
З професійним святом привітав колег і начальник управління з виховної та соціально-психологічної роботи командування Військово-морських сил України з 2008 по 2010 роки капітан першого рангу Микола Куліш. Дуже приємно вас всіх бачити і дуже пишаюсь тим, що маю нагоду привітати вас з тим, що через 20 років все ж таки настав той день, коли виховні структури сприймають так, як потрібно. Але я ж хотів би все ж таки сказати про те, що особисто я сприймаю не виховну структуру, а вважаю, що Збройні Сили – це є виховна структура. Пам'ятаєте фільм «Максим Перепелиця», як відпускали в армію і казали, чи будеш ти там, маєш право служити, чи не маєш права. Я дійсно хочу так, щоб зараз в нашій державі також пишались службою Збройних Силах, Військово-морських силах. І від нас з вами, від тих, які зараз в погонах, залежить дуже багато. Великої уваги у виховній роботі з особовим складом надається співпраця з громадськими організаціями міста. Мені дуже приємно, коли бажають козацького здоров'я, значить пам'ятаєш, що козаці завжди рядом. Мені дуже приємно, що декілька років підряд ми працюємо бік-побік. Це з молодим поколінням, це з вашими яцілістами, з матросами. Це ті 6 козацьких ігор, 6 років, які ми проводимо поспіль. Вони дають нам впевненість в тому, що те, що ми робимо сьогодні, те, що ви робите з козаками нашими, завтра воно буде постійно. І якщо держава відзначила ваше наше свято, то будь виховною роботі назавжди. Дякую. Продовжились урочистості святковим концертом, організованим Центром музичного мистецтва Військово-морських сил України.